Тож, скрута святу не завада. Аналітики порахували, що на Новий рік українська родина витратить в середньому 4155 гривень. Тренд цьогорічних свят – це менше платити за їжу, а більше за подарунки. Якщо порівнювати з минулим Новим роком, презенти під ялинку 2014 років подорожчують на 20%. І ось про які подарунки українці мріють найчастіше. Понад половина опитаних, це 53%, прозаїчно хочуть гроші у конверті. 35% не уявляють собі життя без нового смартфона, ну а решта не проти туристичної мандрівки від коханих. При цьому, аби зекономити, переважна більшість українців купує подарунки у інтернеті. І саме це уміння українців жити одним днем, 31 грудня, допомогло нам досягти європейського рівня витрат. Виявляється, середньостатистична родина зі Старого світу, як і українці, сплачує за зимовий вікенд 450 євро.